Вже четвертий місяць у центрі міста сумчани ходять, закривши носа. На вулиці набережної річки Стрілки прорвало колектор. Чому ніхто не ремонтує зламаний колектор та коли сумчани матимуть змогу дихати чистим повітрям – дивіться у сюжеті. На місці цієї огородженої ділянки в центрі міста встановлений колектор. Його побудували ще в минулому столітті. Тут збираються каналізаційні стоки з центральної частини міста, з вулиці Герасима Кондратєва, Петропавлівської, Шишкарівської та Покровської. Між водою та верхньою частиною колектору постійно утворювався шар з газів аміаку та сірководню. За стільки років це зруйнувало верхню залізобетонну частину колектору. Тоді ж усі переходчі почали відчувати жахливий сморід. Зараз ця ділянка повністю відкрита і навіть видно, як стікає смердюча вода. В КП «Міськводоканал» не було змоги одразу ж відключити чи перекачати воду. Саме це ускладнило роботу. Частину ми стоків відкачували, а частину робили просто під напором. І все-таки нам вдалося усунути завал труби, розкопали. На сьогодні каналізація працює. Тільки-но працівники міськводоканалу почали замінювати частину труби, то обвал просунувся далі. Ремонтні роботи призупинили. Зараз у колектору встановили тимчасову гільзу, яка дає змогу не відключати воду та транспортувати стоки. Якщо замінити частину труби та засипати яму, то вирішити проблему не вдасться. Згодом вона з'явиться знову. Інженери міськводоканалу запропонували представникам міської ради відремонтувати колектор, розривши дорогу в центрі міста та замінивши частину труби. Проте цією дорогою щодня їздить безліч автівок, курсує громадський транспорт. З міського бюджету виділили гроші на виготовлення проєктної документації. Як тільки він буде зроблений, будуть на сесії виділені кошти, буде вже сума, тоді будуть проводитись санація повномасштабна, що дасть змогу, знову ж таки, без відключень, усунути і замінити дану ділянку. Головний інженер міськводоканалу наголошує, ця ділянка досить складна в проєктуванні. Тож виготовляти проєкт доведеться більше місяця. Та через неприємний запах у центрі міста деякі заклади швидкого харчування втрачають своїх клієнтів. Проте вони ж самі ускладнюють роботу комунальників. Адже відстань від колекторів до прибудов повинна бути не менше 5 метрів. Ангеліна Олійник, Юрій Грибенюк, новини СТС.